Командування сил спеціальних операцій Збройних сил України оновило інформацію по втратам противника в результаті проведення спецоперації зі знищення великого десантного корабля «Мінськ» та штабу Чорноморського флоту РФ. Враховуючи факт, що «Мінськ» мав на наступний день вийти на бойове чергування, особовий склад був присутній на ВДК. Безповоротні втрати склали 62 окупанта, йдеться у повідомленні. Також відомо, що після ураження штабу Чорноморського флоту РФ загинуло 34 офіцера, серед них командувач Чорноморського флоту РФ. Ще 105 окупантів було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню.